Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про виготовлення учнівських квитків для першокласників у Дніпрі та початок прийому анкет. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста є Дніпро» Дніпровської міськради Артем Трапезніков. Вітаю вас. Добрий день. Пане Артеме, що таке учнівський квиток, як він виглядає, де діє, перерахуйте його можливості. Да, ну в принципі кожен в місті вже знає учень, що таке учнівський квиток, і в першу чергу він надає знижку. Знижку яку? Знижку в тролейбусі, трамваї, метро, повністю безкоштовний проїзд, 25% знижки на автобуси та маршрутки нашого міста. Це ми, що ми можемо в першу чергу сказати. Друге, коли діти ходять в школу, вони прислоняють свій учнівський квиток до турнікетної системи, і батькам надходить смс-повідомлення про те, що дитина прийшла або вийшла зі школи. Плюс, додатково, це було, так сказати, 2 роки тому, це таким от ми обмежувалися питанням. Друге, що є, це велика освітня цифрова система. Тобто, це започатковуються електронні кабінети вчителя, електронні кабінети учня, електронні кабінети батьків, і, тобто, всі електронні кабінети поступово, так сказати, масштабуються для того, щоб ми отримували більш прозорі, такі от прозорі послуги нашого міста в освіті. Покажіть, як він виглядає. Ну, учнівський виглядає у нас пластикового формату. Він з прізвищем ім'я по батькові. Він має 3 кольори. Три кольори визначаються як? Тобто молодша школа, середня школа та старша школа синя. Тобто, щоб їх розлічали, щоб учень отримував різні документи. Наприклад, ми розуміємо, що в закладах освіти ми повинні так само, як і паспорт, змінювати його поступово. Діти ростуть, діти змінюються. Дитина, яка прийшла в перший клас, вона не може виглядати в 11 класі так, як вона була в першому. І для того було зроблено такий етап. Тобто після того, як дитина закінчує 4 клас, тобто молодшу школу, учнівський йде на перевиготовлення, тобто перевипуск. Після того, як закінчує дитина 9 клас, якщо вона йде коледж, технікум і тому подібне, то учнівський не видається, тому що тільки для шкіл міста. Якщо вона рухається далі в 10 клас, то вона отримує новий учнівський квиток з новою фото, з новим там закладом, якщо заклад змінився, і з новим кольором учнівського квитка. Додатково ще в учнівські квитки йдуть такі от конвертики з такими от, так сказати, наліпками, тобто, щоб діти їх розуміли. І якщо дитина з першого класу, то вона отримує цілий комплект, тобто великий такий от конверт. Можемо побачити, в конверті ми бачимо, що є звернення нашого міського голови стосовно того, що учнівське ще робиться. Тут прикріпляється сам учнівський квиток. Після того, як дитина далі відкриває, вона отримує такий от ланьяр з логотипом нашого Дніпра, тобто, щоб не загубити носити свій учнівський з собою. Так само є така от книжечка «Єдиний освітній простір», де ми бачимо, що тут вказані, так сказати, всі проекти нашого міста, що робилося і тому подібне, куди дитина можна відправити безкоштовно навчатися, там позашкільні заклади, культура, спорт і тому подібне, плюс наші електронні платформи, які існують у нашому місті для користування. Це більше для батьків. Також стікер-пак, але великий. Він у нас кожного року змінюється, тобто діти, коли приходять і отримують вже першого класу, вони потім обмінюються, щоденники, телефони, все у них обвішано цими питаннями. Ну і, в принципі, конвертик з минулої, з іншої сторони, у нас не просто конверт, а перша гаряча лінія, друга вирізай та роздавай. Тобто діти можуть вирізати такі от наклеєчки і роздавати своїм однокласникам. Вони різні, тобто діти обмінюються, діти збирають, і коли наступає, так сказати, перший 1 вересня, то у нас бум, шквалт, що я хочу таку наклеєчку, я хочу ще. Тобто, ну розуміємо, що воно не буде тягнутися весь рік. Так. Але 1 вересня, коли діти приходять, вони отримують оце, і їм вони місяць щось ходять, щось обмінюються, шукають там і тому подібне. Ще купа, тобто, бонусів, так, до, да, учнівського квитка. Так, це вересень ще таке підготовка до нереального навчання і... Цим ми їх привлаштовуємо в заклади освіти, що тут не скучно, що тут не ругають, а тут навпаки, ви можете знайти цікаво, дуже класні та, цікаві речі. Чи потрібно щось платити за це? Платити нічого не потрібно, у нас повністю безкоштовно. Тобто, якщо хтось звернув увагу на те, що десь беруть кошти за те, що за виготовлення учнівського, дуже просимо про це повідомляти. Але за 4 роки існування учнівського квитка такого не було. Тобто, ніяких питань стосовно цього
не виявлялося. У нас кожного тижня, кожного місяця продивляються всі Оликси і всі інші, які там є сервіси, де можуть це продавати. Були одні, наприклад, там спробували виготовляти, але вже не пробують виготовляти. Тобто, такого плану. Тобто, і більше намагались такого... вкрасти ідею, так, і заробляти на ідею, цьому. Вони просто хотіли зробити такий тип учнівського квитка. І після того, як тобто продавати. Ми розуміємо, що в транспорті, можливо, не помічають, тому що візуально з боку, що відображається. Але довго не хочу про це розказувати, тому що таких от ідейників може знайтись дуже багато. Але таких ідейників попереджуємо, що законодавством України ви просто будете покарані. Так. Чи діє цей квиток під час канікул? Під час канікул дії, ми є єдиним містом Дніпро, де діє взагалі пільговий проїзд в канікулярний період. Тобто були у нас розмови стосовно, треба це робити чи не треба, це дуже велике навантаження на фінансову, так сказати, департамент транспорту. І було вирішено питання, що в нашому місті діти мають почувати себе так, як почувають себе і в, так сказати, не робочий період, а в шкільний період. І ми зрозуміли, що це буде доречно, і ми залишили цю пільгову категорію і на канікулярний період. Тобто, якщо бувають кондуктори, що в канікули не діють для того, щоб собі план виконати, але такого нема. Два рази такі випадки були, нам про це повідомили. Більш такі випадки не повторюються. Не повторюються, на щастя. Чи дійсний цей квиток в інших містах? Можна ним скористатись так само за бонусами? Це єдина дніпровська програма, тобто це діє тільки в місті Дніпро, але якщо нам хтось запропонує з інших міст перевозити наших дітей безкоштовно за нашими учнівськими, ми будемо тільки за, і ми будемо відкриті, і ми це зробимо. Але поки що. Ну, і в Дніпрі дуже багато внутрішньопереміщених осіб, чи мають право скористатись цим учнівським квитком вони? Так, у нас є категорія, що діти внутрішньопереміщених осіб, вони не мають відрізнятися від наших дітей. Тобто, не наших дітей, а дітей, які проживають в місті Дніпро, так сказати. І у нас було вирішено питання, що внутрішньопереміщені особи, всі, які зареєструються в закладах освіти міста Дніпра, вони мають право отримати учнівський квиток і ті пільги, які він надає. Тобто, таких вже за минулі роки приблизно 7 тисяч осіб, які користуються цими пільгами. І зрозуміло, що, можливо, вони не проживають чисто в місті Дніпро, але вони зареєстровані в закладі освіти, навчаються дистанційно, але вони також мають цей учнівський квиток. Чи бували випадки, коли втрачали, губили цей квиток, або він просто псувався і до вас якось зверталися з цим? Постійно у нас губляться учнівські квитки, і це є проблемою. Кожного місяця ми по 150-200 учнівських квитків виготовляємо за повторним виготовленням, але обов'язково інформуємо, що у нас учнівський квиток за загубленням друкується тільки через 3 місяці. Тобто у нас такі правила за положенням, ми не хочемо карати платно, ми не хочемо робити учнівські квитки платними, як є в інших містах, але є покарання, що треба слідкувати за своїм учнівським квитком. Якщо ви його загубили, то ви його отримаєте через 3 місяці, але тільки після подачі заяви. Тобто треба подати заяву в заклад освіти керівнику з тим, в довільній формі, з тим, що я загубив учнівський, прошу виготовити новий. І тільки після того, як заява буде в комунальному підприємстві, ми з цієї дати вже прораховуємо рівно 3 місяці. Ось так. Дякую. Які ще ситуації з дітьми або їх батьками були за час існування 4 роки? Так, вже існує учнівський квиток. От впевнено, що були якісь запитання, ситуації різні з батьками виникали з дітьми. Ситуацій було дуже багато. І ми можемо сказати, що в нас є дизайн, ліцей дизайну, де діти пробували робити учнівський квиток, щось там праскою. Дитина загубила учнівський, вона боялася мамі сказати про те, що вона загубила. Вирішила так, як дизайнер, зробити копію учнівського квитка, потім після того взяла там якийсь пластик, взяла праску, щось там зробила і гарно зробила. Тобто, але ми все одно виявили, що це підробний учнівський квиток, і сказали батькам, щоб такого більше не було, і дитина, так сказати, вивчила це на всі роки життя. Ще були питання стосовно того, що батьки не завжди розуміють, в якому класі навчається їх дитина. Як би то не було шоком, але таке так. Є. Навіть не знають букви, в якому навчаються, там 5А, або 5В, або 5Г. Бувають питання, що батьки надсилають фотографії
дитини в якихось незрозумілих позах, так сказати, що ми вдали конкретні категорії, що фотографія повинна бути на світлому фоні, що фотографія повинна бути без окуляр, без шапок і тому подібне. Тобто сфотографувалися, скинули нам JPEG в форматі 3x4. Класний керівник або керівництво закладу завантажило це в електронну систему, яка в нас є, і виготовляється учнівське. Ще хочемо повідомити, що ми нікого не заставляємо платити кошти за те, що вони фотографують дитину. Тобто не ходіть в ательє, не використовуйте свої особисті фінанси на те, щоб сфотографувати дитину. У кожного є, в принципі, смартфон, він може обрати будь-яку стінку, яка є білого кольору або світлого, сфотографувати ровно дитину і надіслати нам. Тобто у нас немає критерії, що повинна бути фотографія. Якесь професійне, да. Так. Бо якщо б ми, наприклад, у нас 100 тисяч плюс дітей в місті Дніпро, кожного року ми перевипускаємо приблизно 20 тисяч квитків, плюс потеряшки, плюс все інше, то у нас, в принципі, може бути відкриватися фотоательє в будь-якому районі, так, і вони будуть прибильні, так сказати. Але ми це не зауважуємо, будь ласка, не витрачайте на це кошти і просто надавайте нам якісні фотографії. Пане Артеме, чи вдосконалювався квиток за цей час? Чи були якісь пропозиції щодо його розширення можливостей, можливо? Розширення можливостей, звичайно, є. І в нас в планах воно є стосовно партнерської програми, щоб діти отримували, так за пільги, більше вагомі для нашого міста, тобто в бізнесі. Кінотеатри, театри, там якісь супермаркети, розважальні центри і тому подібне. Ми стосовно цього працюємо. Трошки зараз пізніше розкажу, що це буде. Але стосовно ребрендингу, стосовно дизайну і тому інше, звичайно, ми хочемо організувати конкурс на ребрендинг учнівських квитків. Хочемо його переробити, тому що за правилами є кожні 5 років, він повинен змінюватися, і ми розуміємо, що дизайн і, в принципі, наше відображення, воно змінюється постійно. Наші учнівські, вони є привабливими, але вони не є такими вже сучасними, так сказати, по дизайнам. Тобто це ми будемо переробляти, це ми будемо, звичайно, робити, і в цьому будуть приймати участь саме учні, тобто буде конкурсна основа, кращий учнівський квиток, вони будуть малювати кожен заклад, за це будуть отримувати подарунки, але це в майбутньому ми вам повідомимо в цьому процесі. Обов'язково будемо чекати. Скільки на сьогодні вже виготовили учнівських на цей рік, навчальний рік, який почнеться вже невдовзі, і скільки їх було в попередні роки? В попередніх роках, в минулому році ми виготовили, за рік виготовили 33 тисячі учнівських, а це загублені, перевипуски і тому подібне. В цьому році ми вже виготовили 12 тисяч учнівських. Це перевипуски, які 5-9 класи. Це першокласники зараз підуть. Ми за один тиждень вже після того, як ми надали інформацію, що можна реєструватися дитину в перший клас, ми отримали вже 1000 запитів, тобто 1000 анкет. Наші співробітники вже їх оцифровують. Вони будуть вчасно роздруковані і надіслані в заклади освіти. І коли дитина прийде 1 вересня в заклад, вони отримують свій учнівський квиток вже на руки. Але повідомляємо ще додатково, що ми дуже просимо, щоб люди завчасно реєструвалися на учнівський квиток. Чому? Тому що це дуже важливо, щоб ви його не чекали потім до жовтня місяця. Зараз зареєструвалася реєстрація, не дуже така ж, так сказати, складна. Зареєструвалося, віддали анкетку закладу освіти. Заклад освіти вже самостійно її передає нам. Ми її оцифровуємо, ми її верифікуємо, після того ми фотографії надаємо, поліграфія нам друкує і ми видаємо в заклади освіти. Де саме реєструватись, де шукати цю анкету? Дивіться, в цьому році немає можливості зареєструватися в онлайн-форматі. В цьому році тільки паперова анкета. Паперову анкету можна взяти на наших посиланнях, завжди є в телеграмах, в вайберах і тому подібне посилання на паперову анкету, яку можна роздрукувати. Так само її можна взяти у класного керівника в закладі освіти і, так сказати, заповнити і віддати її класному керівнику або надіслати скан заповненої анкети і після того ми її беремо в роботу. Пане Артеме, в яких випадках і хто може вилучити учнівський квиток у дитини? Ну, в першу чергу ми хочемо повідомити департамент транспорту, що перевипуск 2024-2025 навчального року вже завершився. І якщо дитина буде їздити з квитком, який у неї прострочений, то кондуктор має право вилучити учнівський квиток. Якщо кондуктор зрозумів, що це підробка або ще щось, то він також має право вилучити учнівський квиток. І мають право вилучити учнівський квиток керівництво закладу та класний керівник, якщо дитина закінчила навчання в 11 класі, або якщо вона закінчила навчання в 9 класі, переходить в інші установи якісь і тому подібне, або якщо дитина переїжджає в інше місто.
До якого терміну варто поспішити, щоб подати всі документи на отримання учнівського квитка? Термінів немає. Тобто у нас термін стоїть, що якщо ви до 15 серпня надасте всі документи, які потрібні для учнівського квитка, то ми роздрукуємо учнівський до 1 вересня. Якщо це буде після 15 серпня, то ми вимушені вам сказати, що затримка буде, і діти можуть отримати учнівський квиток в середині вересня або, наприклад, на початку жовтня. Тому що на учнівський квиток у нас виділяється за положенням 21 день на виготовлення. Звичайно, ми робимо це швидше, але у нас є, так сказати, запаси, що протягом 21 дня ми маємо право виготовити учнівський квиток. Дякую. Чи не думали над тим, щоб зробити його електронним і спростити роботу? Думали. І вже над цим працюємо. У нас є вже в бета-тестуванні. Відкрию вам такий занавіс, але прийдемо, розкажемо про це. Застосунок Є-Дніпро. В застосунку Є-Дніпро будуть електронні наші всі послуги в місті Дніпро, які вже існують, і також великий блок освіта. В великому блоці освіта ми будемо генерувати електронні учнівські квитки, де, наприклад, людина зареєструвалася, подала документи на електронний учнівський, і протягом 3 днів в неї в телефоні з'явиться електронний учнівський квиток, який вона може пред'являти вже де завгодно, де він діє як пільговий. Отак, в ногу з часом цифровізуємо все, так, досконалюємось. Які рекомендації дасте на останок батькам щодо заповнення анкет, учнівського квитка? Які часті, можливо, помилки вони допускають? В першу чергу порада, щоб батьки робили все завчасно. Тому що зараз ми розуміємо, що буде великий попит перед 1 вереснем, і у нас заходять в день по 500-600 анкет. Ми очікуємо в цьому році 11 тисяч першокласників. Ми розуміємо, що зараз за один тиждень нам надали документи близько тисячі. Ми розуміємо, що ще 10 тисяч десь ходять. На це все потрібен час, і на це все потрібен, так сказати, люди, щоб вони могли вам зробити той учнівський квиток. А друге, що коли ви надаєте інформацію або заповнюєте, перевіряйте те, що ви заповнюєте, для того, щоб ми вам не телефонували, не перевіряли інформацію додатково, тому що це також затримує час. Наприклад, ви передали анкету закладу освіти, заклад освіти через 5 днів її тільки надіслав. Потім ми її отримали і в чергу поставили. Потім черга може дістатися через тиждень після оцифровки всіх анкет, тому що великий обсяг. І потім ми дізнаємося, що там помилка, ми знову передаємо в заклад освіти зв'язується і знову вона повторює, передається нам. Тобто це великий час, але скажу, що з минулими роками, в цьому році у нас немає ніяких проблем. Ми в цьому році йдемо вчасно, за ті терміни, які ми поставили. Тьфу-тьфу, слава Богу. Так, вчаться на помилках, досконалюється. Да. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про виготовлення учнівських квитків для першокласників у Дніпрі. Початок прийому анкет. В гостях нашої студії був директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпро Дніпровської міської ради» Артем Трапєзніков. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.